Вітаємо вас в рубриці «Новини Ігросвіту». Ми зібрали для вас найсвіжішу інформацію за останній тиждень, тож сідайте зручніше. Я Андрій Бесовісний і ви вже на каналі Artline. Розпочнемо з нових частин Call of Duty, які за останніми чутками вийдуть в 2024 і в 2025 році. Чому так пізно – невідомо, але за словами видання Bloomberg, в 2023 світ не побачить жодної сюжетної частини колди. Двома проектами займаються різні студії – Treyarch і Sledgehammer Games. Що з цього вийде, побачимо. Головне, щоб не вийшов наступний Vanguard. Студія Crystal Dynamics анонсувала нову частину Tomb Raider. Нова Lara Croft вийде на Unreal Engine 5, ступаючи слідами нової тенденції. Допоки дата релізу невідома, але розробники палають бажанням відправитись в нову подорож якнайшвидше, разом з нами. Розробники Gridfall похвалились своїм новим проектом Steel Rising, який теж використовуватиме двигун Unreal Engine 5. Його події розгортаються в альтернативному Парижі 19-го століття. Головним героєм стане Егіда – лялька-робот з штучним інтелектом, на чиї плечі випадає можливість прийняти участь у революції, щоб спасти Францію від інших роботів-зловмисників. Вихід гри може відбутись літом або восени цього року. Evil Dead The Game демонструє новий геймплей. Славнозвісний Еш вкотре мочитиме ходячих мерців, використовуючи для цього брутальні методи вбивства. Гра кооперативна, тож вбивати зомбаків ви зможете разом з друзями. На сам кінець розповімо інформацію для олдів, які в свій час грали в Twisted Metal. Для гри вирішили створити екранізацію. Це буде цілий серіал, робота над яким почнеться за пару тижнів. З захватом очікуємо. Що ми там побачимо? Неясно. Головне тільки, щоб не вийшло як з Відьмаком. Обов'язково відвідуйте наш інтернет-магазин, щоб купити ігрову збірку. Більше 3000 ігрових комп'ютерів вже чекають на вас на Artline. Підписуйтесь на наш канал і розповідайте друзям. До найближчих зустрічей!